Міжнародна політика України з 2014 року повернулася на 180 градусів. Проте тепер необхідно наближати до цього вектора і суспільство. Завдяки яким методам це можна робити, розкаже Богдан Красавцев. Богдане, вітаю. Ти на прямому зв'язку зі студією. Тобі слово. Дякую, Сашо, і привіт усім глядачам. Отже, насправді сьогодні така величезна подія відбувається тут, в українському домі, в українському кризовому медіа-центрі. Говорять про те, що відбулося за 7 років з того моменту, як Україна обрала шлях на євроатлантичну інтеграцію. Які поразки, які перемоги. Отже, в принципі, ми правильно кажемо, коли говоримо саме про методи, тому що, на думку експертів, потрібні інструменти, які стануть такими магнітами для українців. Це, безумовно, може бути культурна дипломатія. От сьогодні був виступ, наприклад, директора Українського інституту. Він сказав, що за кордоном Україну мало знають. Знають там, що таке борщ, знають футбол, знають, що таке Чорнобиль. А вже далі, наприклад, про Лесю Українку, про Тараса Шевченка, зокрема, більшість просто не знають. Тому, відповідно, потрібно шукати інструменти, які б ще були такими додатковими, знаєте, тягарами, чи в позитивному сенсі тягарами, магнітами, які б заохочували іноземців приїжджати сюди. Так, вони знають про Софію Київську, це дуже добре, де ми напередодні були, ви бачили цей прекрасний просто сюжет, де є така 3D-скульптура Ярослава Мудрого обличчя. Я хочу сказати, що крім того, що обговорюється культурна дипломатія, не менш важлива і політика держави стосовно людей, стосовно комунікації, і взагалі, в принципі, це все називається таким явищем, як економічно-соціальне партнерство. Тому державі потрібно виконувати свою цю важливу роботу не лише назовні, а й всередині. Тому, відповідно, будуть українці думати більше про країну всередині, орієнтуватися на ті маяки, які є тут. І, безумовно, тут потрібно говорити про те, що ми, як медіа, маємо висвітлювати ці події, намагатися бути чесними і, безумовно, любити наших глядачів, що ми, власне, і робимо. Олександр, я тобі передаю слово і бажаю гарного дня всім нашим друзям одеситам. Богдане, навзаєм дякую за інформацію. Я нагадаю, це був наш кореспондент Богдан Красавцев. Більше ви дізнаєтеся вже в наступному випуску новин.